Дуже складно пояснити різницю, тому що, знову ж таки, тут би треба було придумувати якусь таку категоризацію, якої, на мою думку, не існує. Бо ясна річ, що для одних переживання мистецтва, як таке, є цілюще. Для інших не є цілюще. Для інших воно може бути руйнівне. Але зрозуміло також, що є окремий струмінь психотерапії, яка називається арт-терапія, яка пов'язує ці дві парадигми. Парадигму естетичного із парадигмою терапевтичною. І тоді то є цілеспрямована терапевтична діяльність, яка послуговується естетичними засобами. І тоді то вже є знову ще одна зовсім інша ділянка, в якій душевне зцілення або принаймні покращення душевного стану є задекларованою метою. І за цією метою є ціла своя, знову ж таки, процедура. Так. Тому, знову ж таки, мені здається, що було би важливо розмежовувати от так ці поняття мистецтва як такого з його цілющими і згубними можливостями і мистецької терапії або арт-терапії, так, яка є одним з видів психотерапії. Я вважаю, що психотерапевт ніколи не може перешкоджати. Але він може бути і не дуже потрібний. Є люди, так, які через власну мистецьку діяльність або творчість, так, або через рецепцію, вони зцілюються. І тоді присутність чи відсутність психотерапевта не є ключовою обставиною. Він не конче мусить заважати. Він просто може бути зайвий, так би мовити. Хоча я вважаю, що він зайвим не буває. А є люди, ну, для яких самотужки впоратися зі своїми труднощами буває недоступно. І тоді жодне мистецтво не поможе. Скажімо, Девід Лінч належить до таких, які вважають, що, наприклад, психотерапевт може нашкодити, так? Може порушити той інтимний творчий акт і, зрештою, може якось недобре вплинути на його креативність. Тому Девід Лінч ціле життя уникав звертатися до психотерапії. Але Девід Лінч не є божевільний, Девід Лінч є великий митець. Натомість Вірджинія Вулф є велика мисткиня, одна з найбільших авторок ХХ століття. Але, так би мовити, яка творила велике мистецтво, непроминальне мистецтво, але воно не змогло, так би мовити, захистити її від згубної її розладів. І вона була змушена накласти на себе руки. Так що тут все дуже, дуже складно. Але, знову ж таки, Вірджинія Вулф, приклад Вірджинії Вулф нам дуже добре показує. Вона була по-справжньому божевільна. Але чи від того вона стала меншою мисткиною? Ні. Чи вона могла би бути такою великою мисткиною, не маючи таких важких розладів? Так, цілком. Чи то би знизило правдоподібність її високої обдарованості? Думаю, що так, знизило би. Ну, бо, власне, тому що, як ви кажете, геній і божевілля часто є близькі дуже, так? Складні питання, дуже тонкі питання. Я думаю, що психоаналіз є також ще в одному дуже добрий, що психоаналіз учить нас обережності щодо якихось таких загальних висловлювань і взагалі узагальнень. Психоаналіз має прекрасну, велику, дуже вироблену теорію, навіть багато великих і вироблених теорій, але разом з тим він дуже, дуже уважний до казусу, до окремого випадку. І психоаналітичні всі теорії нічого не варті,
коли вони провисають в повітрі. І психоаналіз завжди, його спосіб думання завжди є думання від низу до гори, тобто від людини неповторної до узагальнення, а не навпаки, від узагальнень вниз до людини. Тому, може би, в кожному окремому випадку вартувало відповідати на це питання також окремо.